Як і прогнозували в серпні, так і сталося. Через різкий скачок ціни на скраплений газ таксисти підняли тариф майже на 1,5 гривні на кожен кілометр. Якщо газ коштував 10,80, а зараз він коштує 16,20, якщо я не помиляюсь. Майже на 50%. Багато подорожчали запчастини не тільки на іномарки, але й на наші вітчизняні авто. Тому підняли і тариф на проїзд у таксі з 6,80 за 1 кілометр до 8,20. Мінімальний проїзд, як був 25, так залишився, а кілометр подорожав на гривню. Це не є суттєве підняття. Клієнтів, кажуть водії, від того не поменшало. Хто раніше їздив, той і їздить далі. Нормально реагують, тому що ціни на все виросли в нас. Якщо б люди реагували на таксі, на ту гривню з копійками, що підняли за кілометр, так само можна реагувати в магазині за ціну на хліб. Ну ж ніхто не кричить в магазині, не голосує, от ви мені підняли ціни, я хліба не буду купляти. Люди купляють хліб, на все виростає, і послуги за комунальні також. Ціна за мінімальний проїзд не змінилася. Рівню рентабельності вона не відповідає і вже мала бути 30-35 гривень, кажуть водії таксі. І якщо ціна на газ бодай не стабілізується, то найближчим часом мінімальний тариф таки перевалить за 0,3 гривень. До слова, розцінки на свої послуги підняли і київські служби таксі, як тариф на 1 кілометр, так і мінімальний проїзд, який тепер на 5 гривень більший.